83% людей вважають себе ефективнішими, якщо працюють дистанційно. Саме такі дані оприлюднив Zoom після опитування. Та чи згодні з цим дніпряни? Зараз дізнаємось. Дистанційно я працюю. Дома може бути сумно трішки, тому офіси також підійдуть для цього. Ну, тобто, щоб якось різноманітнити робоче життя. На робочому місці. Хоча б я хотіла працювати вдома, але я розумію, що вдома багато вирішень, які будуть відволікати все ж таки, а от на роботі вже діватися нема, куди приходиться працювати. Як на мене, на робочому місці, бо я творча людина, і мені потрібен офіс для того, щоб робити там свої, handmade. А є й ті, кому до вподоби змішаний формат. І так, у нас 50 на 50, тому зручніше, щоб було і вдома, і на робочому місці, тому що спілкування – це теж важливо. Мені зручно і так працювати. Я можу працювати і по місту в офісі, і можу працювати і вдома. На офісі трішки краще, ніж вдома. Вдома ти один. А в офісі колектив, ти спілкуєшся, трошки відволікаєшся від повсякденності. І дніпряни запевняють, їм до вподоби працювати в офісі. Статистика стверджує протилежне. Фахівці сайту з пошуку роботи розповідають, найбільше попит саме на дистанційні вакансії. Конкуренція на дистанційну роботу серед шукачів у 5 разів вища середнього показника на ринку. Тож так, українці дійсно охочіше працюють онлайн. Але не варто забувати, що окрім формату роботи, на інтерес до вакансій впливає дуже багато факторів. Бачимо, що серед найконкурентніших вакансій в основному пропозиції з IT та маркетингу. А це досить великі зарплати. У той час, як в всьому світі дистанційка – популярний формат роботи, для українців він вимушений, пояснюють психологи. Все через війну. Люди прагнуть повернути собі відчуття стабільності. Повернення до офісу, роботи в колективі – це не тільки соціалізація, яка була, а це і повернення на період ще доковідний, там, де в нас була стабільність. Тому що і ковід, і війна, вони привели до того, що у людини просто немає відчуття стабільності. Ефективність праці залежить від кількох факторів, запевняють психологи. Насамперед, дисципліни, наявності робочого простору та постійного контакту з колегами. Задоволення від роботи вдома чи в офісі вам бажають. Антоніна Чайко та Данило Варава. Open News, телеканал відкритий.